Учні звуть його по імені, а він омикає їм хіти вітчизняних виконавців. Головне, щоб урок захоплював і діти закохувались в українську мову, літературу, культуру. Артур Пройдаков, вчитель столичної школи «Мідгард», нещодавно здобув звання «Вчитель року», а в ній брали участь більше 3000 освітян. Секрет успіху не приховує. Мені важливо, щоб діти на урок проходили із посмішками, вони чекали на цей урок. Мені важливо наповнити наш урок якимось цікавими контентом, цікавими активностями. У школі перемогу колеги сприйняли на ура, святкували разом. Ще й свою власну премію видали. Победа Артура не оставила нас равнодушними. І помимо моральної підтримки і радості, ми премірували Артура премією в 500 тисяч гривень. Надіюсь, ці гроші дозволять Артуру прочувствувати значимість цієї победи. У Мідгард кажуть, перемога Артура – ще й приклад для учнів, що своєї мети треба прагнути, і тоді все можливо.